українця можуть списати борги за комуналку за період бойових дій. До Верховної Ради внесли відповідний законопроект. Обговорюються два варіанти: реструктурувати заборгованість на строк до 5 років за всі комунальні послуги, крім квартплати. Це стосується боргів, які виникли під час дії воєнного стану. Списати заборгованість за всі житлово-комунальні послуги, включно з квартплатою. Це стосуватиметься тільки тих, чиє житло розташоване в зоні, де велися або ведуться бойові дії. Якщо бойові дії на цій території закінчилися, списання скасовується.